На передовій сьогодні один поранений. Бойовики двічі відкривали вогонь у бік позиції оборонців поблизу Авдіївки та Пісків. Армійці давали адекватну відповідь із дозволеного озброєння. Докладніше про ситуацію на Донецькому напрямку. Ігор Левенок. Була інформація, що буде висуватися група в нашу сторону. Була зроблена засідка. Ну і, як то кажуть, був результат. Результат такий – двоє вбитих і один поранений. Російські найманці зазнали втрат під час своєї розвідувальної операції. Це позиції на Донецькому напрямку. Захисники розповідають, ворог істотно активізувався, шукає шпарини в обороні. Цього разу група супротивника зробила зухвалу вилазку, мала намір атакувати один із спостережних пунктів наших військових. Це група, яка висувалася з одною метою – прийняти бій, щоб ми або дали їм відсіч, тобто подивилися, яке у нас є озброєння, який у нас особовий склад, тобто або навіть і зайняти, щоб їм вдалося навіть зайти, зайняти наш спостережний пункт. Та сталося не так. Армійці зіграли на випередження. На шляху бойовиків влаштували засідку. Непроханих гостей прийняли, як годиться. Бій десь моментальний, десь хвилин 5-10 був, відповідно. В якості бою був один важко поранений, другий вбитий на місці. Вилучено було автомати і радіостанції. Уже потім бойовики в соцмережах повідомили, важко поранений помер. Також вони мають іще одного пораненого. Тіло загиблого найманця армійці дали змогу забрати. Тим більше ми не йшли в атаку до них. Ми, як то кажуть, робили їм засідку, щоб показати, що їм просто не вдасться ходити і гуляти за нашу сторону. Хлопці показують трофейну зброю, ніби звичайний автомат Калашникова. Утім, і він має що розповісти. Серійний номер на зброї одразу впадає в професійне армійське око. Тут не наш номер, у нас йдуть максимум на 6 цифр, йдуть номера, тут вже ми бачимо, що 7 цифр. Це російський автомат. Активізацію ворожої розвідки штаб об'єднаних сил фіксує по всій лінії фронту. Російські підрозділи на східному кордоні приведені у ступінь найвищої готовності. Причиною тому військові вважають президентські вибори. Командувач Сергій Наєв не приховує, українське військо теж готується до будь-яких варіантів загострення бойових дій на Донбасі. Українців заспокоює. Достатньо і сил, і засобів, щоб протидіяти ворогу. В сам день виборів я особисто, після того, як проголосую, буду зі своїми бійцями на передньому краї переміщуватися на всіх загрозливих напрямках і повністю будемо контролювати ситуацію. Поки ми тут, голосуйте свідомо, а ми прикриємо. Із Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер».